шаришь. Когда шаришь про спорт. Азики одна перемога проти семи ігор у футболістів. А далі я не бачу, щоб вони далі піднялися. Зараз гра рівна. Ось, будь ласка, футболісти плетики. Забити. Футболіст Асістенсу. Простріл забивати. Кому хоче зіграти. Наприклад, десь на таких. Ось. Танс. Що можна бити? Не за асистанс. Біліс асистанс перехопило м'яч. Удар. І вище воріт. Непогано. Бачимо. Нема нікому віддати перед цю передачу. І ніхто не відкривається. Зараз можливо. Гол. Будь ласка. 25-й номер. Асистанс групу. Відзначається в цьому моменті на 15-й хвилині. Воно! Можна забити! Чи тепер вже останні 10 секунд. Можна забити! Забивають футболісти! Плетіки на 77-й хвилині. Все. Ой, перепрошую, 77-й номер на 20-й хвилині. А ось початок другого тайму, друзі. Третій номер відзначається у пас і забили. Це Богдан Олексюк. Доволі непогану атаку розпочав. А зараз програє. 2-1, друзі. Постійно програють. І дві команди, які знаходяться в підвалені турнірної таблиці. Ох, непогано прибрав. Ой-ой-ой, забив. 33-й номер, ні, навіть 69-й, перепрошую, 69-й номер. Удар, і доволі непогано. Асістанс, спроба від них. Асістанс, удар, вище воріт. Непогано, виходять в атаку футболіста асистенсу і забувати, не забувати, Ваня, так само не забувати. Плетіка, плетіка можна забити? Ні. І забувають футболіста асистенс груп, все ж таки. Зараз асистенс вийшов в контратаку, можна пробити. Не забув. І не забуває. Реп. І все, на цьому закінчено поєдинок з рахунком 3-2 футболісти асистенс групи. Шаришь. Когда шаришь про спорт.